70 фрагментів – це міста, річки, моря України та білі фрагменти з символікою у вигляді фону. Розмір одного клаптика – 10 на 10 сантиметрів. У кожної майстрині був місяць на те, щоб створити свій фрагмент. Обрала їх за допомогою жеребкування. Це Дніпро. Десь тут Кані знаходиться. Я спочатку зробила плетену річку, потім вже почала французьким вузликом вишивати цей рельєф. І потім на зеленому фоні шовковими нитками в одну ниточку вже вишивала щось схоже на петриковський розпис. Такі квітки получилися. Дарина Даниленко – одна з чотирьох миколаївських майстринь, вишивала шматочок Чорного моря та прикрасила його дельфіном. Мені попався шматочок з морем, і коли я думала, що треба вишити, я почала шукати, які в нас саме істоти живуть на Чорному морі. І коли я дійшла до назви «Морська свиня», я зрозуміла, що це все. Це я буду вишивати морську свиню. По-перше, бо це дуже мило звучить. По-друге, бо її так назвали через те, що він рохкає. По-третє, бо це один з найменших представників китоподібних. І виявляєте, просто такий маленький рохкаючий дельфінчик, який водиться на Чорному морі. Ну, от, власне, я його вишила. Готові роботи майстрині надсилали до Вінниці, де живуть організаторки проєкту Art Map Ukraine Ольга Петлюк та Яна Кравець. На презентацію в Миколаїві вони приїхати не змогли. На звороті кожного вишитого фрагменту майстрині лишали побажання чи фрази з українських творів. У мене послання, так як зверху мальви, так, то в мене послання «Україна розцвітає». Не розквітне, да, колись, а зараз розцвітає, так, і саме на даний момент. Аби створити свої мальви, Юля використала 5 грамів бісеру, стразові ланцюжки та намистини, один моток ниток. Вишивала гладдю та французькими вузликами. Це 53-й фрагмент, де є мальви. Для мене Україна – це українська хата, так, і біля кожної хати завжди цвіли мальви. Розглядає мапу Віра Миколайчук. Наскільки це чудово, наскільки це тонка робота зроблена, наскільки різні техніки використані, різні матеріали. І крім того, це ж карта не плоска, вона 3D, тобто вона об'ємна і взагалі дуже чудово. Респект майстриням. В рамках презентації проєкту Art Map Ukraine влаштували виставку студентів Миколаївського муніципального академічного коледжу. Тут представили 100 робіт в різних техніках від 30 авторів. Гобелени, прикраси, картини, костюми, вишивку. Ця виставка та сама мапа України демонструватимуться до 15 серпня. Далі мапу презентують у Львові, Коломиї, Києві та Острозі. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.